Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через сказку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, без далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями ми всі на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас, я знаю, і щоранку йтимеш сюди залюбки.